були присутні всі асоціації України, буквально всіх областей. Було у нас десь біля тисячі людей, було дуже багато народу, нас підтримали громадські організації, афганці підтримали і так далі. Значить, вимоги були єдині, ні, відміні мораторію. В результаті нашу делегацію, 9 чоловік нас прийняли в Верховній Раді, ми пред'явили свої вимоги, вони були зачитані в сесійній залі сьогодні, давали брифінг, правда, багато депутатів взагалі спілкувалися з нами і підтримують. Ми поставили свою категоричну вимогу. Останній раз приїжджаємо просити до Києва. Якщо ще Верховна Рада повернеться до того питання, буде мати намір відмінити мораторій, значить ми будемо вдаватися до самих радикальних дій.